запрошених в президію – це Дмитро Олександрович, представник прокуратури, та Наталія Володимирівна, голова державної адміністрації. Будь ласка, що можливо. Що, похлопать нам? А представники Нацполіції у нас присутні? Цю ситуацію, щоб не передавати слова мешканці, я хотів би запросити представника ініціативної групи, щоб в трьох словах пояснив ситуацію, в зв'язку з чим є велика частина, велика кількість звернення поліції щодо побутів мешканців, щодо інших правопорушень. У нас хто буде, Альона чи не знає? Доброго дня, шановне панство. Мене звати Прохорчук Олена, я мешканка вулиці Потєхіна, член ініціативної групи. Якщо в двох словах на полковника Потєхіна 9, з 15-го року розпочато будівництво житлового комплексу на 3268 квартир. Будівництво відбувається всупереч чинного законодавства України з численними порушеннями, відхиленнями тощо. Цей факт становить загрозу існування національного об'єкту природно-заповідного фонду «Національний природний парк Голосіївський», а також значно, суттєво погіршує якість життя та безпеку мешканців існуючої забудови, становить загрозу інфраструктурного колапсу, комунального колапсу, зростання соціальної напруги. Продовж останнього року до 26 липня завдяки дуже щирій наполегливій роботі громади в юридичній площині вдалося добитися того, що забудовник вивіз будмайданчика, будівельну техніку та будматеріали. 26 липня поточного року, попри всі судові процеси, які ще тривають, попри місцеву ініціативу, яку громада зареєструвала в Київраді щодо даних забудови на предмет відчуження землі та приєднання до ПП «Голосіївський» для розширення меж, забудовник у брутальний цинічний спосіб розпочинає свої будівельні роботи. Для того, щоб максимально уможливити цей процес, він заангажовує певну групу населення, теж з вулиці Потєхіна, прилеглих вулиць, які не відносяться до мікрорайону, мотивуючи їх і заохочуючи різними матеріальними благами. Також, заручившись підтримкою кримінальних елементів, тітушками,
починає подавлювати їзд техніки. Останні два тижні мешканці живуть в такому стані окупації, війни громадянської, терору з боку забудовника. Чому? Тому що пішов яким чином забудовник? Він подає цю ситуацію як конфлікт двох місцевих груп населення. Тобто одна група існувала від самого початку, це більшість мікрорайону, більша частина населення. А інша штучно витворена, заангажована група, яка певним чином вишколена, мотивована, створює ніби альтернативну реальність, яка виборює право існування цієї забудови, торгуючи примарними якимись благами. І поки дві сторони начебто чубляться, дільний забудовник не може здійснювати свою господарську діяльність. Цинічність в тому, що забудовник і в тому числі чиновники постійно нам твердять, що потрібен якийсь компроміс. Коли ми говоримо, що компроміси не прийнятні, ми стоїмо на захисті закону, ми стоїмо на захисті свого життєвого простору, безпечного довкілля, нам говорять, це не конструктивно, давайте договарюватися. Панове, дотримання законності – це не конструктивно. І наразі за ці два тижні вже були направлені в прокуратуру і Національну поліцію десятки заяв з різного приводу, починаючи від побиття, шкоди майна, закінчуючи самозахопленням землі, погрози, порушення стосовно 340-ї статті ККО, це перешкоджання мирним зібранням тощо. Наразі від загальної кількості заяв в поліції внесено до ЄРДР лише 10% заяв. Інші невідомо, де зникли, чи сховані, чи втрачені, не знаємо. По факту, останні кілька днів зараз тиша, ми не знаємо перед якою бурею, але те, що живуть мешканці місцевих постійному такому страху про те, що поновляться ці бойові дії на вулиці Потіхної Героїв Оборони, це факт. Чи прохання посприяти, зупинити цю ескалацію конфлікту з забудовником, також зробити якусь офіційну заяву, щоб припинилися будь-які спекуляції на тему, що мешканці підписали меморандум і погодили спільні дії в напрямку зведення ЖК Берген тощо. Це не відповідає абсолютній дійсності і суперечить інтересам громади. Громада свою позицію чітко і однозначно виказувала місцеві ініціативи, зібравши 2,5 тисячі підписів з необхідних 1000. Ви можете ознайомитися з цією інформацією на сайті Київради. Мало того, вже пройшло посідання або розгляд на профільних комісіях Київради, створення робочої групи. Всупереч даній позиції громади, забудовник умисно створює ескалацію, створює напругу в мікрорайоні. Значить, ми вважаємо, що ці дії злочинні, умисні, і ми просимо притягти винних в цій ситуації, яка склалася, до відповідальності, причому невідкладно. Також є дуже з-поміж усіх одна ситуація з самозахопленням землі. Про неї ще писали в минулому році неодноразово. Результат нульовий. В чому проблема? Акт на землю вони мають на 4,6 замовлених гектари, а по факту будівельні роботи відбуваються на ділянці більше на 44%. Тобто місто впродовж 2 років недоотримувало надходження в розміри платежів за користування землею з метою зведення в проведення будівельних робіт. Це потенційно міг би бути ще садочок або ремонт школи тощо. Тобто це реальні втрати київської громади. За це недбальство теж ми просимо притягнути винних до відповідальності. За те, хто умисно чи неумисно покриває, чи не дає хід слідству тощо. Тому що громада вже по факту має втрати. Крім, я вже не буду, можете запитати у присутніх, з приводу постійного психоемоційного стресу, фізичної загрози, синці не сходять з рук, в магазин не можна вийти, з дітьми на прогулянку, тому що постійно відбувається фотофіксація, зйомка, погрози, слідкування тощо. Дякую. Ну, дивіться, сьогодні, от, буквально за 2 години до зустрічі,
де здійснили контрольний дзвінок Рейнської поліції для того, щоб дізнатися, чи внесені справи до ЄРДР. Відповідь негативна. Номера справ немає і невідомо, де заява. Це, зокрема, заяви знову по самозахопленню, по погрозах, які були письмові ще в минулому році. Це заяви по 340 статті, це заяви щодо незаконної вирубки зелених насаджень, це заяви щодо нанесення тілесних легких ушкоджень тощо. Добре, дякую вам за доповідь. Можна запитати, а як ви бачите вихід ситуації? Як ми бачимо вихід цієї ситуації? Ну, яким чином виглядала пропозиція громади, що на даній ділянці, згідно ще протоколом, зокрема, який був складений в 93-му році на базі Міністерства екології щодо даної ділянки, це приєднання до НПП Голосіївське, де створення буферу мегапарку або охоронної зони для зменшення антропогенного навантаження на об'єкт природозаповідного фонду з розміщенням можливим адміністративного корпусу та парку НПП Голосіївський, а також створення об'єкту для задоволення культурних та спортивних потреб мешканців мікрорайону. Натомість пропонувалося, зокрема, Службі безпеці як землекористувачеві для реалізації потреби в забезпеченні своїх службовців житлом клопотатися перед Київрадою про обмін земельними ділянками. Такий варіант був озвучений. А скажіть, керівництво ФОПУ з такою ініціативою НПП Голосіївського? Ще раз, можливо. Керівництво НПП Голосіївського входило з такою ініціативою наразі, це безпосередньо стосується? З приводу цієї ініціативи, вони не просто погодилися, ця ініціатива лягає повністю в бачення директора пана Дробота щодо утворення захисного охоронного кільця навколо НПП Голосіївське, зважаючи на те, що зараз прилеглі території НПП Голосіївське щільно і масово забудовуються житловими комплексами. Мало того, у нас є велика кількість офіційних листів підтримок від екологічних організацій щодо такої необхідності, в тому числі від Міністерства екології. Ну, щодо, так, ну, ми говоримо про щодо створеного буферного парку, охоронної зони навколо НПП. Ще можна пару слів про громадські ініціативи, яка була зареєстрована. Громадська ініціатива. Ми запрошуємо депутатів, на жаль, всі кажуть, що ну, хто розійде, хто там відповідає. А що саме цікаве, зміст ініціативи чи на якому етапі розгляду? Зміст ініціативи, на якому етапі розгляду. Я знаю, що вона має виставлятися на наступну сесію. Це під питанням, тому що не було ще засідання робочої групи. Які комісії там були? Земельна комісія та екологічна комісія. Ну і в трьох словах про саму ініціативу. Зміст полягає в тому, що ми просимо анулювати акт на землю Служби безпеки України як такий, оскільки він виданий під конкретні цілі завдання, це експлуатація, обслуговування об'єктів та споруд військової частини Е-66-42, а згідно їхніх документів, зокрема, зазначається, що в 2011 році демонтували обладнання і вони йдуть під забудову з подальшою передачою земельної ділянки управляючої компанії, тобто вони відмовляються від цієї земельної ділянки як такої, що їм не потрібна для заданих вказаних цілей. Тому ми ініціюємо згідно Земельного кодексу статті 141 і 143 відчуження землі і приєднати її до НПП в якості розширення меж і створення зазначеного буферного парку або охоронної зони. Також другим і третім пунктом ми клопочемось про те, щоб депутати рішенням сесії Київради звернулися до президента з проханням своїм указом приєднати зазначену ділянку до НПП Голосіївський. Дякую, пані Анна. Тоді, можливо, щодо розслідування, які відбуваються зараз, представники Нацполіції нам скажуть пару слів у зв'язку з чим. Можна представити? Я являюсь заступником начальника відділу превенції, тобто це по охороні громадського порядку. Які там йдуть, скажімо так, кримінальні провадження, я сказати не можу на даний час. Я
подали 4 заяви. Одну з них на зустрічі з паном... Тетяна Сивіна, член ініціативи ради. Мешканка вулиці Потихіна, журналіст газети «Дзеркало Тиші». Я особисто передала начальнику Київської поліції Кліщенко на зустрічі, яка була в присутності депутата Київради Лусовського і його помічників. Там також був начальник Голосіївського управління поліції. В присутності багатьох людей я передала Кліщенко заяву, яку я йому писала на його ім'я ще рік тому. Він сказав переписати дату, поновити і сказав, що зареєструє. Я телефонувала в центральне управління, я телефонувала в Голосіївське управління, ніде цієї заяви не зареєстровано. Це перше. Ще було 3 мої заяви зареєстровані, я подала 4, з них знайшли тільки одну. Це першого голосування діяльності. Вона сказала, що є заяви щодо тих погроз, які були розміщені рік тому в інтернеті і які реалізувалися життя як до цих погроз, так і після. У нас є скріншот цих погроз, ми вже зверталися при попередньому начальнику управління пану Ярославському, який зараз за ґратами, на щастя вже, коли всі наші стояли також були там поховані вашому майбутньому відділку. Зараз історія починає повторюватися. Чомусь ці заяви, навіть та заява, яку в мене на прямо на вулиці Потіхіна, я сказала, що до незаконної вирубки зелених насаджень, бо у забудовника немає зараз дозвільних документів на вирубку дерев, які він вже почав там вирубати. В нього також Олена сказала, бо у нас дуже комплексне питання. Немає виступів державної екологічної експертизи, яка має бути обов'язковою. Про все це я написала у заяві. Мені одразу, сидячи в машині, нам Зелена сказала номер ЄРДР, коли я телефоную на той номер канцелярії, чи не знаю, який нам дали в управлінні, цієї заяви знов-таки квасі немає. Що відбувається, нам не зрозуміло. І так дуже багатьма заяви. Це не тільки по мені, у нас дуже багато заяв. Ми потім підготуємо список всім людей з датами і приводами, з яких були написані заяви, бо були фізичні. Застосування фізичної сили до наших мешканців. Ці заяви також більшості ніде не значаться в ваших фразах. Скільки приблизно заяв було про фізичне розправи, про побиття саме? Я зараз кажу, що так, вже дійсно треба... А терміни були подавали? 26-го, починаючи, а 26-го. У нас тільки декілька останніх днів, коли ми не маємо ніяких сутичок і не приводять мотивованих громадян, мешканців, які виступають, значить, за заводами, які агресивно себе дуже поводять. Якщо деякі з присутніх не знають, вони пішли до такої низості, коли на минулому тижні була градусна спека, як ми підозрюємо з будівництва, більше нікуди, у нас біотуалетів немає надпису. Кожного є своя квартира, був вивезений біотуалет і його вміст був вилитий прямо під прапор України на те саме місце, на тротуарі, де ми кожного дня проводимо нашу підсумкову акцію. Щодо цього питання було написано сюди? Ми викликали, значить, щодо цього, особисто я, підписувала 15-51, а пані Володна розповіла ситуацію, оскільки 40 градусів на 21 кальці, це не було епідеміологічну загрозу щодо зниву і дезінфекції. Десь за години 4-5 просто була змінити фекальні маски і розплилися по дорогоохоронній потік. Дезінфекція не була проведена належним чином. Це прямо біля пішохідного переходу на входу продуктового магазину. Ще одна річ, я забула, дуже важлива. Вже поплічники забудовника, тому що до того таких інцидентів не було. Поки забудовник не зайшов в район, цього всього ми не знали. Ми були ніколи не зіштовхувалися. Почали вони розповсюджувати друковний спосіб, розкидаючи персональні скриньки мешканцям нашого мікрорайону листівки з розповсюдження персональних даних людей, активістів, людей проти даної забудови. Розповсюдження персональних даних. Можна запросити? Немає. Мабуть, це не скажемо. Природа до нового відноїться. Вже на
Написано це. Написано вчора. Це тому що чому ви сподівалися, можливо, це якесь непорозуміння Туркії, але коли продовж квартал Туркії почали ширитися з більшим радіусом мешканців, це ж стало там неумисно була річ. І там не просто була певна лінія батькової адреси, там з номером паспорта, там проживання, проживання адреса, реєстраційна карта Т3. Миколаїв, скажіть, будь ласка, скільки розглядається заява, написано от мешканцям скільки має розглядатися заява і надання її статус, передання її до судового слова? Ну, якщо... Точніше, яка заява? Вони різні. Заява, якщо просто звернення... Про злочин чи звернення? Дивіться, якщо до ЄО, якщо є ознаки злочину, то на протягом голови повинно приєднатися до ЄРДР. Якщо ознак злочину немає, то 30 днів розписується на дільничного офіцера, що інформація, і виконує, і не дає відповідь для заяви. Ще ви за жодного давно отримали ЄРДР? Ні, дехідно. Але розумієте, наприклад, по самозахопленню, те, що вже по факту злочину, станом на зараз іде знищення форта для таких, кажу, це вже фактичні втрати Київсько-міського бюджету і громади Київської. Де реакція? Вже півтора роки ми б'ємо на бар, зокрема з цією невеличкою епізодою. Не вбачаєте складу злочину? Втрати міського бюджету? Я не можу вам трактувати, є там склад злочину, чи немає, я не свідчу. Саш, Саш. Запрошу раду по даному питанню безпосередньо доповісти по всім заявам і подіям, прийшов би, скажімо так, слідчий чи... Скажіть, будь ласка, якщо ініціативна група прийде до слідчого, ви зможете провести даних осіб до начальника слідства, щоб було з'ясовано ЄДРР і начальника слідчого? Заступник начальника управління, начальник слідчого відділу, є прийомні дні. Будь ласка, приходьте. Це питання. Дивіться. Ми не приймаємо заяву. Я знаю, що на даний час є ЄДР порушений вже. Можливо, всі ці заяви просто приєднані до нього. Я не можу. Дивіться, я пишу заяву. Можна приїхати? Саш. Слово вирішити писання. Вставай, Каша. По черзі. Я пишу заяву. Мене поліцейський просить зробити ксерокопію моєго паспорту, цієї заяви. І на зворотньому боці на ксерокопії він пише своє прізвище, все. Цієї заяви ніде немає. Ні облікового номеру, ні ЄРДР. Інший випадок, я вже казала, коли мені поліцейські дуже надають ЄРДР. Але коли я коли... Ні. Номер ЄРДР. Номер ЄРДР. І знову так? Ні, якщо вам надається номер ЮО, вам надається колінець від керівників. Якщо це що, президентна група, вам немає. Це було, ні, це було патрульні машини, вони там прочиті, відразу подивилися, що. Але коли я телефоную, по тому телефону, на який можна начебто дізнатися, вони не можуть сказати мені ані номер єдиного такого, ані ЄРДР. Тобто вона захисника. Хоча в мене є підпис поліцейського прізвища, який прийняв. Якщо він вас прийняв, він мусив їх передати ключової частини для реєстрації. Я розумію, що він мусив, але чому їх пасіть? Я прошу, мені знайти його. Мене звати Кранченко, Сандра Кочетова. Кранченко. Дякую. Мене звати Ясь Артем Олександрович, керівник Київської місцевої прокуратури номер 1. Просто я зараз чую дискусію, яка відбувається з людиною, яка згідно функціональних обов'язків не має жодного відношення до здійснення досудового розслідування. Він просто некомпетентний в даному питанні, він не може фізично вам відповісти на це питання. Дана людина може зараз відповісти на всі запитання в одному блоці проблем. Є питання громадського порядку, є питання конфлікту на вулиці. От на ці питання, яким чином реагує поліція, що робить, що не робить, на ці питання може відповісти саме даний представник. З приводу, я вибачаю, я потім відповім на всі питання. Дивіться, з приводу ваших заяв. На жаль, у мене було досить мало часу для того, щоб вже ґрунтовно підготуватись. І, в принципі, я вважаю, це моє впевнена позиція, що такий формат – це не належний формат для обговорення ходу досудового слідства, якихось питань, які стосуються досудового розслідування кримінальних злочинів. Жоден з вас не звертався до мене особисто з приводу якихось проблемних питань, які мають місце при розслідуванні кримінальних проваджень. Жоден. Якщо є якісь питання з приводу досудового слідства, потерпілі, які вважаються потерпілими, не всі, а лише потерпілі,
можуть до мене прийти, я вам фахово відповім. Я буду вживати всі заходи для того, щоб відреагувати на якісь незаконні дії, але не в такому форматі. Будь ласка, хочете приходити разом, хочете приходити по одному. По кожному матеріалу, по свого розслідування, по кожній заяві я зможу надати фахову відповідь. З приводу того, що не зареєстровано кримінальне провадження особисто за вашим, я прошу ваше прізвище сильно надати. Зареєстровано кримінальне провадження за статтею 129, це погроза вбивством. Воно зареєстровано 1.08.2017. В цьому кримінальному провадженні декілька заяв від потерпілих, оскільки фактично обставини ідентичні, місце вчинення злочину ідентичне, спосіб вчинення злочину ідентичне. Якщо у вас якісь питання з приводу розслідування, будь то це кримінальне провадження, будь то це кримінальне провадження з приводу незаконного будівництва, будь ласка, приходьте, будемо спілкуватися фахово. Я не можу зараз допустити оголошення якихось даних судового розслідування, мені це просто заборонено закон. Тому на всі питання я з радістю відповім, але в іншій аудиторії, в іншому проєкті. Можна ще питання, якщо можна. Це не з нашим бізнесом, ми самі сказали, ви писали на Генеральну прокуратуру. Генеральна прокуратура не буде реагувати на порушення, які мають місце при розслідуванні провадження російського управління поліції. Є певна структура органів прокуратури, органів досудового розслідування. Всі питання, які стосуються російського управління поліції, саме слідства. От, до речі, до охорони громадського порядку я ніякого відношення не маю, не маю таких повноважень. Це не до мене взагалі питання. З приводу злочинів, будь ласка, приходьте. Я, знову ж таки, ви мені кажете конкретні факти, мабуть, конкретні звернення. Ви, мабуть, можете зараз назвати дату, коли ви це звернення написали. Я не можу вам відповісти. Я не можу це в пам'яті тримати, яким чином ми відреагували на те чи інше звернення. Я вважаю, що, можливо, навіть і було реагування певне на поліцію в межах того інструментарію, який на даний час має прокурор. З приводу ситуації, яка відбувається зараз, коли відбувається відкрите протистояння, погрози, тілесне пошкодження, будь ласка, звертайтесь, приходьте до мене особисто. Ми всі питання вирішимо. З приводу тілесного пошкодження. Наскільки мені відомо, на даний час до поліції з 26.07 по даний час надійшло 38 звернень. Від різних сторін, не тільки від вашої сторони, від іншої сторони. Всі звернення на якості. Можете не переживати. Можливо, якісь є, які загубили, ну, якось не знаю, які було. Знову ж таки. Було 38 звернень. Кожне з них розглянуто. Або є такі, які ще перебувають на розгляді. Тому дивуватися до того, щоб хтось знищив ваше звернення. І ще, якщо можна, одна репліка стосовно того, що ви не можете розголошувати дані попереднього слідства. Це дуже добре, але, як вже Олена сказала, можливо, не звернули увагу, були розкидані по вулиці листівки з даними на одну людину мешканця місцевого, там половина чи навіть більше. Але, тим не менш, у нас є дуже великі підстави вважати, що це оголошення саме даних до судового слідства. І дуже хотілося знати, яким чином вони потрапили в поштові скриньки мешканців вулиці Потєхіна і Мирового. Я повністю з вами згоден. Є стаття Кримінального кодексу, яка передбачає відповідальність за такі дії. Будь ласка, я, знову ж таки, я не знаю, яким чином розглянути саме це звернення. В даний момент я не можу це повідомити. Є особа, яка зверталася. Будь ласка, ви маєте право по соціальному порядку оскаржити певні дії. Це не робиться в форматі нарад, в форматі якихось громадських рад. Є процесуальний кодекс, процесуальний порядок, є процесуальний статус кожної особи, яка має певні повноваження. Є теж процесуальна особа в даному випадку. Тому ну, є питання, що давайте в такому процесуальному форматі будемо їх вирішувати, що стосується злочину. Я не маю відношення до зупинення будівництва, щоб не було знову ж таки питань. Що я можу зробити, я зараз відповім. Якщо є якісь злочини, які відбулися з приводу, наприклад, проти здоров'я та життя особи, якісь погрози, якісь весь нашкодження, будь ласка, звертайтесь, будемо розслідувати, будемо притягнути до відповідальності. Незаконне будівництво, на жаль, такої статті немає в Кримінальному кодексі. Є стаття «Свавільне заняття земельних ділянок», знову ж таки. Я знаю, що кримінальне провадження розслідується в російському управлінні поліції за фактом самоправства та передніх робіт, це досліджується.
слідчо-розшукового запиту департаменту земельних ресурсів КМДА до інших, які нададуть свої висновки, оскільки ні я, ні слідчі не можу самі робити висновки, прийти і зрозуміти, чи є там самі заняття, чи немає. Потрібні органи державного контролю, які зможуть нам надати такі висновки. На даний час в матеріалах кримінального провадження відсутні будь-які документи перевірок, які свідчать про вчинення злочину, про самовільне заняття земельної ділянки, про підробку якихось документів. Цього кримінального провадження немає. Якщо у вас такі відомості є, кому надавали? Я зараз кажу, я не знаю. Але я не слідчу. Приходьте, послухайте, дивіться, з приводу кримінального провадження. Приходьте, запросимо слідчого Полохова. Прийде слідчу Полохова, буду я, Олександр Керівник. Ви, як процесуальна особа в кримінальному провадженні, зможете поставити питання, отримати відповідь. Я вам тоді відповім, яким чином він це буде реагувати. Я зараз зачую якісь претензії на адресу слідчого, але я не можу їх перевірити, не можу їх підтвердити, не можу їх спростувати. Я не можу надати зараз відповідь. Я не знаю, чи надавали слідчому чи ні. Ви стверджуєте, що так. Можливо, але зараз я не можу вам на це відповісти. Маємо сумнів, нічого, тому що немає належної реакції, злочин продовжується. Мало того, відносно слідчого. Спроби за захоплення призначалися, писалася наша прокуратура і на районний відділ поліції, жодних превентивних заходів на період отримання відповідної документації не було вшито, принаймні на призупинення цих дій, що становиться такою по суті правопорушень. Яких дій? Яких дій на цій частині заповнити проведення будь-яких дій? Я не маю на це компетенції. Розумієте, кожен з представників правоохоронних каже, а це не питання, це питання органів державного контролю. Ну, я вже буду виступати просто не прокурор, як юрист. Загальна нагляд скасована, так? Прокуратура не може перевіряти, чи порушено закон, чи ні. Ми втручаємося, що тоді, коли має місце злочин. В даному випадку і органи державного контролю, і інспекція архітектурно-будівельного контролю, яка є єдиним державним органом, який може зупинити будівельні роботи. Вони це зробили, наскільки мені відомо. Сергій, будь ласка. Дозвольте, кореспондент газети «Наша версія», газета головного управління МВС. У мене два прямих запитання до представника поліції і прокурора. Але хотів би повідомити громаду, що представник поліції неправильно трактує закон, вони трактують по-своєму, і, як ви бачите, стандартну схему, як прокуратура покриває цю поліцію. От прокурор вступився тільки що за... От це є їхня система правоохоронна. Вони друг друга покривають, тому люди не можуть добитися ніякої правди. Я в кінці задам свої запитання, але хочу роз'яснити, згідно... От люди подають заяви. Згідно 55 статті КПК, людина подає заявою, і з моменту подання заяви людина є вже потерпілою. Вони корішки зараз видають, але не видають пам'ятки потерпілої. Коли вам дають пам'ятку потерпілої, у вас є статус потерпілого, ви можете ознайомлюватись з матеріалами справи. А так вони вам не дають не з матеріалами справи ознайомитися, не вноситься в ЄРДР. Це стаття 214 КПК. Вони, є заява, через 24 години відомості в ЄРДР повинні бути внесені. 24, ніяких розбирательств не може бути. Розбирательства, розслідування призначається слідчий тільки після внесення в ЄРДР. В 214 частині 3 чітко вказано, що будь-яке розслідування, з'ясовування по справі – це є порушення. Тобто поліція і прокуратура, вони порушують самі закон. Тепер запитання до поліцейського. В законі поліції немає обов'язків у вас і прав бити жінок, мешканців, так? Скажіть, будь ласка, от пряме запитання. На Потєхіна ваші бойовики сидять в автобусі і заводять будівельну техніку? Це ваші бойовики. Я називаю бойовики, тому що в поліції в обов'язках немає права бити людей. В обов'язках
Заводити техніку? Коли працівник патрульної поліції починає регулювати рух, повинні всі зупинитися, пішоходи переходять дороги. Для цього були, скажімо так, вжиті заходи для зупинення руху і щоб приїхала техніка. Що значить пишіть заяву? Слідчий, прокурор, в разі... Саш, дозвольте, я ще ж прокурору, не. Прокурору ще запитання. Я є представником по цивільній справі, де ви є відповідачем. Там позов по неправомірній дії слідчих і прокурорів. Ви там відповідачем і відповідачем державне казначейство. Жодного разу ви не з'явили. Ви запрошуєте людей, приходьте, я розберусь. Там матеріальна шкода 3 200 000. Ви не приходите в суд. Так що 14-го користуючи... Сторони Ніколенко Роман і прокуратура і державне казначейство. Ні, це по інших. Він не з'являється в суди. Я особисто повістку йому вручав, прокуратурі. Я вас вбив, вас! Про нажалет! Ні, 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 ні
ви йому просто по яйцях. А коли запитали, що до чого, отаку тишку мішком зник, мене немає серед своїх. І сказали, це методи, як він сказав, це нас. Американський. Ні. Це методи чи розслабляючий удар. Це що таке? Ви що тут збираєте собі? Шановна громада, я вас хочу повідомити, що цей поліціянт перешкоджав журналістам «Укрпресінфо», конкретно мені журналісту Ігору Рудичу, розслідувати вибух біля голосів, біля готелю «Мир». І людини загинули. І особисто мене, і мого журналіста не пустили на горище, щоб я закрігував вибух. Як СМС прийде на карту, ти знаєш наш принцип роботи. Законні журналістські діяльності. Я звертаю вас, пане Володимире, що це пане Сімоні журналістів, це питання. Так, це стосується. І до вас, пане Володимире, я звертаю. Це людина вчинила кримінальне правопорушення. Тому все, що ви тут розказуєте, мені, як досвідченому журналісту і члену громради, не дивно. Пане Полтавченко, ви вчинили кримінальне правопорушення. Перешкоджали сьогодні журналістські діяльності. Дякую. Друзі, давайте, може, обговоримо, чому ми не знаємо. Дуже важливо говорити. Давайте останні випрослуги далі поговоримо. Спочатку було 1327 квартир, а
2300 гривень. І після Наливайченка приходить наступний керівник Служби безпеки України, який продовжує цю справу, кримінальну справу, я вважаю, підписаною злочинною владою Януковича, Азарова і Якименка. І сьогодні продовжується ця жахлива ситуація. Я хочу вам сказати наступне, що мешканці вулиці Потєхіна, які стоять на там, де вони стоять, вони ніколи не дадуть знищити заповідний Голосіївський ліс. І ми будемо стояти там до кінця, пане поліцай. Чи це ВК-7? Ні? Мене запитання теж стосовно того, як змінилося ставлення правоохоронців до конфлікту. В минулому році там були привозили тітушок, приїжджала патрульна поліція, і тітушки розбігалися, тому що вони не хотіли там фіксації і так далі. Пройшов рік. Приїжджає патрульна поліція і працює на забудову. Тобто вона зупиняє рух, транспорт, приходять Національна гвардія, да? І працюють вже замість тушок. Чому так? Можна дати відповідь на це питання? Змінила орієнтацію. Ми зрадили, щоб намагатися, щоб змінити, щоб ці речі не відбувалися. Давайте, можливо, а вони підписали ДА з поліцією меморандум. Та інформація, яка в мене є. Що стосується ГАСКа, припису від 20.07 виконання будівельних робіт на об'єкті зупинено до усунення виявлених порушень. Це по-перше. Тобто, ви знаєте, що зараз йде три судові справи з трьох питань. Це видача містобудівних умов і обмежень, забудови земельної ділянки. Друге, це дозвіл на виконання будівельних робіт. І погодження на засіданні секції науково-технічної ради Мінрегіону проєктних рішень, які є відступом від норм проєктування. На сьогодні по одній справі щодо скасування містобудівних умов і обмежень забудови земельної ділянки рішення винесено на користь Служби безпеки України. По іншим позовам розгляд справ триває. Ви знаєте, що постійно діючими комісіями Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування, екологічної політики ухвалено рішення щодо створення спільної робочої групи для розгляду та погодження проєкту рішення Київської міської ради відносно звернення до президента України та Кабінету міністрів по поверненню земельної ділянки до комунальної власності територіальної громади міста Києва. На сьогодні, на 7 числа, на сьогодні такого засідання ще жодного засідання не було. Але вже я вважаю, що це дуже хороший крок, що дійсно така комісія міжвідомча створена. По-перше, по-друге, те, що виконання будівельних робот ГАЗКом вже було зупинено. До усунення виявлених порушень. Тобто така інформація, яка в мене є зараз. Що стосується того інциденту, що прибирання території, як тільки я дізналася про те, що дійсно там вилили ці останки туалету, я б направила туди від ШЕУ машину, яка повинна була з дезінфекцією зробити це, прибрати все. Після цього, після цього мені зателефонував, розрядити трошки обстановку, зателефонував наш керівник ШЕУ районного і казав: «Наталя Володимирович, що ж ви мене на барикади посилаєте, щоб це виходити?» Звісно, це жахливо, коли така спека і цей
запах, все. Повірте, що ми зробили все, що можливо в даній ситуації. Якщо ви вважаєте, що я стою на стороні забудовника, будь ласка, не сприймайте це так, бо я стою. Є документи, є докази суд, не анулюються документи. І вони дійсно, вони є правомірними. Якщо суд анулює, зараз засипали, все. Тобто будівництво зараз не повинно було відбуватися на цій ділянці. Це абсолютно однозначно. Ми не знали, вновь відкрившися інформацію, ми дійсно не знали, чому прекратили строю. От вас ми узнали. Но дуже інтересний нюанс. Як ви говорите, привез газку від 20 числа. Да. А будівельні роботи поновили 26-го. І вже після 26-го, тобто якщо вірити вашим документам, поліція супроводжувала техніку на зупинене будівництво. Дивіться, річниками брали рішення. Тобто це є правопорушення. Те є правопорушення, яке повинно бути. На справку я отримала. Тобто людей, які не пускали техніку, тобто ходили мирною ходою по переходу. І завдяки цьому техніка не могла потрапити на будівництво, яке вже, як виявляється, було газом припинено. А поліція його цю техніку будівельна компанія «Зургруп» 27.07 подано лист до департаменту Державної архітектурно-будівельної інспекції, казала про усунення виявлених порушень та запропонувала провести повторну перевірку. Але термін проведення повторної перевірки не відомий. Доки коли буде ця повторна перевірка, тоді вже буде вирішуватися. Нехай виходить техніка. Ні, чекайте, але факт цинічності. Що факт правопорушення, на сторону правопорушника стала поліція. А питання, яким чином будуть нести відповідальність ті посадовці чи ті відповідальне керівництво, яке направило на людей, які запобігали вчиненню злочину, підрозділу поліції. Зупинення будівельних робіт інспекцією архітектурно-будівельного контролю, невиконання їхньої заборони – це не злочин. Є кримінальний кодекс. Ви можете послухати, що це не ясно. Ви не його знаєте дуже добре, правда? Слухайте, дивіться, з приводу того, що не виконуються приписи на ДАБІ. Контроль за виконанням своїх же приписів ДАБІ повинно виконувати. Це питання до ДАБІ. Чому ДАБІ не контролює виконання їхніх же приписів? Це не питання прокурора слідчого поліції. З приводу поліції. Дії поліції посупроводжували когось, перекриття чогось. Це одне питання. Дії поліції, які завершилися фізичним впливом на громадян, побуттям, це безумовно злочин. Якщо надійде заява з приводу вас, що від просто когось конкретного тут було заподіяне тілесне ушкодження працівниками поліції, буде проведено розслідування, буде проведена експертиза, буде вирішено питання про відповідальність. На підставі мітингів і якихось емоційних заяв не вирішується питання проти притягнення до кримінальної відповідальності. Ви звертались до прокуратури, скажіть мені? Не звертались. То чому ви зараз задаєте питання, де прокурор? Зверніться, будь ласка, є процедура, я не можу просто реєструвати що завгодно в єдиному реєстрі судового розслідування. Ви зобов'язані реєструвати. Я вам обіцяю, буде зареєстровано кримінальне провадження ініціативи 365-ї з боку поліції. Як вона каже? Будь ласка, хто? Як вона каже? Дивіться, давайте все ж таки на конкретних даних. Тобто ви радите, щоб дати на порушення, те, що відбувається, у них є підписати зупинення будівництва, щоб вони звернулися до відповідних органів щодо забезпечення. Невиконання приписів ДАБІ тягне за собою відповідальність. Це компетенція ДАБІ. ДАБІ накладає штрафні санкції на забудовника. Він повинен сплачувати штрафи. Вони можуть звернутися, анулювати дозвіл на виконання
дивіться, тут питання в тому, ну, у нас громадська рада це не якась там, а у нас просто така ситуація сталася, що ми не стали такі майданчики, тому що люди б'ються вже більше там року, а не більше. І тут ситуація така, яка воно не вирішується. Ми хочемо знайти якісь вирішення даної проблеми, а вирішення ніде. І воно все залишилось на рівні громадських активістів, громадськості і так далі. А виходить так, що організації, вони замусуємо до того, правоохоронні органи також всі спостерігаються цим всім. І це є неправильно. І ми, ну, наприклад, наша задача не в тому, щоб когось там зубачити, а питання в тому, щоб ми знайшли конкретні рішення, щодо виходу з моя поправка. Тому от зараз, як вирішити питання, що зупинили на звільненість, значить, потрібно забезпечити, ну, те, щоб там не проходили ніякі роки, правильно? Тому що ви кажете, що далі має зробити? Моя вам просто порада, як людини з вирішеністю. Прокуратура зараз не може нічого зробити з вирішеністю. Всі дуже раділи, то слово згадали на прокурор зараз не зобов'язані реагувати на порушення закону, як не є звичайно, все дуже просто. Вам зараз в громадській раді потрібна стратегія боротьби не тільки шляхом проведення засідань громадських рад, звернення до поліції, прокуратури. Вам потрібно впливати на державну думку. Всі питання, які зараз виникають, це виключно питання органів державної влади контролю. Навіть на РДА. На КМДА є певні інспекції, які мають повноваження дозволяти будівельну роботу або скасовувати дозволені будівельні роботи, штрафувати за порушення містобудівного законодавства, вимагати знесення самочинних будівель, вимагати повернення земельних ділянок. Це теж це органи державного контролю. Київрада це може зробити. Є державний кадастр, який може це робити. А в Берліні Голосіївській може це зробити? Архітектури і будівництва, тут розмова на відповіді, вони можуть цю ініціативу проявити? Статистика така, з 10 листів, які ми поправляємо дані про перевірку, які суб'єкти зносять такі багато, будуть ці питання, ми спочатку це буде десятка листів. Один лист вчасно, тобто 30 денний строк, а інші можуть і можуть взагалі не отримати. Вчора у нас була листопад і засідання в нас запрошували далі, але ще були далі функції. І, на жаль, представник далі так і не з'явився. Тобто, на жаль, навіть не задієвий механізм. Є законодавство. Ну, я не знаю, чи є тут фахові юристи, але я навіть в рамках кримінального провадження не можу призначити елементарно прийом питання. Немає повноважень. РДА не може звернутися як юридична особа до ДАФІ, до Держгеокадастру з питанням про проведення перевірки. Це просто не підстава для проведення перевірки. Виключно фізична особа. Ви, як кожен окремий громадянин, можете ініціювати проведення перевірки. Такий закон, на жаль, це наша реальність. Ми працюємо, я з ними працюю. Тому вам потрібно, єдине, що можна вам порадити, це звертатися як фізична особа до, наприклад, ДАФІ. Держгеокадастру. Держгеокадастру, до речі, це єдиний на даний час орган, який може встановити факт самовільного заняття земельної ділянки і нарахувати збитки за таке самовільне використання. Лише після того, як буде Держгеокадастру встановлено розмір збитків, вже правоохоронні органи, я як прокурор слідчий поліції, зможе ставити питання про кримінальну відповідальність за самовільне заняття земельної ділянки. Іншого шляху немає. Ніхто не Держгеокадастру не має. Геокадастр рахує збитки? Так. Це вони рахують? Так. Чи податкова? Ні. Можіть, будь ласка, я вважаю, що читаю постанову Кабінету міністрів про порядок визначення розміру шкоди за подіяння самовільним заняттям самовільного ділянки. Скажіть, будь ласка, в рамках кримінального провадження є повинна заходити подачі? Чому особи повинні, як фізичні особи? Ми не маємо читати КПК, норма щодо права прокурора та слідчого призначати перевірки будь-які на даний час скасовані і виключені з КПК. Стосовно вашої поради стати листи фізичних осіб, більше року ми намагаємося ліквідувати
законними шляхами, підкреслюю, законними зверненнями, листами, незаконний мав, продажу квартир, незаконного будівництва, які розташовані саме на цих територіях. Ми можемо стверджувати, я розумію, що ми не суд, не прокурор, не поліція, але у нас є відповідь з Київзем, що правовстановлюючих документів на цю ділянку немає. Мав стоїть на цій ділянці, навіть за капканом боку вулиці Потіхіна. Ми більше року з отакою купою документів зверталися до КМДА, до РДА, до благоустрою, а до поліції. Навіть слідчий Тоні допоміг нам написати на благоустрій листа. Відповідь одна й та сама, просто від маски. РДА, коли ми вже отакі пакет документів надали за аерофотозйомкою, з цими відтягами з катастрофи, що правоустановлюючих документів немає, РДА зголосилася передати в черговий раз ці документи до КНДА. От ми вже з квітня, здається, та відповідь чекаємо. В той же самий час приходить зупинник до того ж самого благоустрою і починається повальне мийтне захищання, вже дійсно там стояли деякі незаконні гаражі. Але чомусь на отакі от крім забудовника ці гаражі починають ліквідуватися, а один єдиний продаж вже півтора року ми не можемо нам радити заявами, документами, листами, щоб його знесли. Чому формальність відповіді спостерігається в тому, що немає доступу до об'єкту, оскільки він знаходиться за огорожена територія під майданчика, немає доступу до мав. Хоча на всіх фотографіях, які ми прикріпляли. Ну, з приводу будь-яких тимчасових споруд, це виключно компетенція, і всі знають з преси, що комунальні підприємства Кліба Русі дуже чудово. Ви ж вказували, півтори роки. Що я можу зробити? А ви нам скажіть, на кого скаргу написати? Ну, скажіть, що на Київський благоустрій. Лучше скажіть, що ви можете зробити. Нічого не можу. У нас зараз в районі десь 200 незаконних мафів. Скажіть, що ви можете. На всі ці мафи, наш благоустрій районний подає запити до КП Київського благоустрою на демонтаж. І як вони виходять, ми не можемо їх контролювати. Ну, така система. Чому в мене вже за одніші зносять, а єдині положили дуже багато цифри комерційні? Так, друзі, давайте знову ж таки, всі одночасно не говорити. Можна запитати, що так пишіть ще? Давайте. Будь ласка. Ми пане Величко, заднім числом примусимо щось там видавати, хто дає згоду на те, щоб воно взагалі видавалося? За що? Вони самі що захочуть, тільки не зробили, незаконно? Самозаклад. І скільки часу ніхто не реагує на самозаклад районі? Справді, найпростіше. Я, чесно кажучи, не знаю, це, може, Віталій Володимирович може розібратися, чому така ситуація. Найпростіше – це демонтаж на законоустановлену тимчасову споруду нашого села. Я краще самолюб без емоцій.
приватне відділення поліції знаходилося на вулиці. Це перше. На підставі якого запита звернення. Це було офіційне звернення до вас, до міліції, ви були його давати. І, до речі, це як прокурор, ви маєте право перевірити. Заходи правопорозно, це законне дії національної поліції. Я перевірю кожне звернення на підставі меморандуму. Це перше. І друге, на підставі чого? Ну, вони підписали меморандум. Застосовувати спеціальні засоби впливу до мирної ходи, яка була зареєстрована. Якщо від мирної ходи агресивний дій, в тому числі і застосування будь-яких заборонених засобів не входить. Є звернення Служби безпеки України. Воно надійшло в головне управління щодо забезпечення правопорядку по вулиці Потєхіна. Коли, яке число? Я не скажу число. Це звернення надійшло, воно написане, якщо я не помиляюся, на міністра, і якби пішло і дійшло до нашого управління. Йшло і прийшло. Йшло в інституційні станції. По другому питанню, по техніці. Був представник забудовник. Який він має відношення до національної? Ні, представник. Ні, він приходив, він показав якби документи, які не забороняють будівництво. Я вас розумію. Скажіть, будь ласка, чи вправі ви, як представник поліції на місці, виносити рішення щодо можливості чи неможливості будівництва? Правочинності документів. Ви є фахівцем, перевіряли документи. Тільки. Ну, це зрозуміло питання, так? Чи маєте ви право виносити таке рішення? Чи ви приходить в будівництві, чи спеціальний департамент національної поліції займається цим питанням, чи у вас є офіційне звернення або наказ вашого керівництва пропускати у зв'язку з тим, що будівництво є законом. Я зрозумів, до вас відбувся представник Берега, забудовника, немає значення. Він звернувся до вас з тим, що громада перешкоджає, Я на це питання, якби першим питанням, є звернення Служби безпеки. Є звернення рух «Добра справа», якщо не помиляюся. Там лише пан Шов. А ви перевірили, що він зареєстрований? Є. Уже змішано. Є ці документи. Є це, як ви кажете, забудовник, який говорив, це машина, в нас іде будівництво. Це транспорт, люди перешкоджають проїзд. Тобто, ви хочете сказати, що сложною машиною, яка шла на будівництво, був представник забудовника? Ні, представник забудовника стояв, був на учасник. Там вказано, яка з машин є їх. Чекайте, дайте такі багато. А з вами, ви ознайомилися з тим рішенням ДАБІ про забудовник? Не бачили цього рішення, не знаю. А чому ви не з'ясували, не бачили ви? Особисто ви ці документи. Стоячи, ти саме участок оплачує.
теж за деньги, тільки наші. Надавати забудовники ДПК-7 меморандум про створення робочої групи.
це є підробленими документами, оскільки робоча група зараз наявна. Ініціативна. Робоча група вже наявна, створено організацію, що ще треба. Це по-перше. По-друге, в договорі із забудовником Служба безпеки України зазначає в обов'язковому порядку проводити громадські обговори. Ні, так, узгодження з громадою. Узгодження з громадою. Вважаю, що той меморандум, який підписали три тітушки і дві бабушки, куплені забудовником, це не є громадськими обговореннями. І останнє. Прошу, якщо зараз ви компетентні відповісти на це питання, стосовно переведення земельної ділянки з земель СБУ, тобто державної власності, під забудову. Ви можете зараз відповісти на це? Я вам запитання, на жаль, добре, тоді по-іншому. Дізнайтесь, будь ласка, у свого керівництва, чи подавали вони відповідне клопотання про переведення земельної ділянки із державної власності? Ні, у нас землі відводу немає. Немає. Тоді яким чином було розпочато будівництво, якщо землевідводу немає? Підполковника Хмельницького Богдана, запишіть його прізвище, чому його нема тут. І вони там іще одного там підполковника, вони проводили на наші гроші там свій робочий час. Посміхалися. І чомусь компетентних таких юристів вони сюди не надсилають. Срочно витягнув цю постанову з ДАБІ завтра з департаменту, щоб вона була у всіх на руках, це по-перше. По-друге, я буду дізнаватися, коли ця міжвідомча комісія Київської міської ради буде засідати. Бо я бачу, що єдиний вихід з цієї ситуації, якщо громада настільки проти цього будівництва, ніякий компроміс неможливий, тоді дійсно це потрібно забирати цю ділянку, приєднувати її через указ президента і так далі. Щоб це рішення було прийнято. Це що таке указ президента, да? Щоб його змінити, тобто це довга історія. Тому я ці два питання я беру на себе, плюс третє я беру на себе, що стосується демонтажу цього маху, чому так довго не вже 2 місяці чи 3 місяці не демонтується. Що стосується взагалі, можу сказати, що в місті залишились 3 райони, де ще не затверджена комплексна схема розташування маків. Серед цих 3 районів це наш є. Тому ми сподіваємося, що можливо до кінця року вже буде затверджена ця схема розташування маків, бо вони дійсно як гриби у нас ростуть. Пересувна торгівля і так далі. Ну, це цього не стосується. Така, тобто... Забудовник має вивезти. Поки це його ділянка. Він не проводить там робіт. Він має вивезти. Так, друзі, давайте почалися зараз. Тоді від ініціативної групи і громади, у нас у вас офіційна
виборчої комісії. З листом підтримки нашої місцевої ініціативи. Те ж саме прохання до громадської ради. Завтра буде рішення, завтра рішення буде дані, яке буде опубліковано на сайті Голосіївської адміністрації. Я думаю, що це буде публічний крок, який буде давати можливість бачити. Інформаційно це обов'язково зробити. Єдине, що додати, то, що Наталя Володимирівна сказала, я би, можливо, свою ініціативу громадської ради, можливо, на попросили Наталі Володимирівні, як все ж таки у нас існує якась певна вертикаль влади в місті. Да? І, в принципі, є доступ до профільних заступників голови міста, взагалі до самого голови міста, і, в принципі, прийняти якісь певні рішення і дати відповідні вказівки щодо неможливості проведення там робіт на підставі самого рішення департаменту безпосередньо культури і будівництва міста Київ. Дивіться, не тільки, вибачте, що додам, ви розумієте, заборона не тільки на підставі документу від ДАБІ, згідно закону про державну екологічну експертизу, а також постанови Кабміну від 13-го року 808, здається, якщо я помиляюся, 708, об'єкти, які становлять підвищену екологічну небезпеку, мають мати перед початком зведення чи реконструкції, чи модернізації тощо, мати державну екологічну експертизу. У закордонах такі два об'єкти. Перший об'єкт, мало того, як офіційно визначено, виробка зелених насаджень більше на площі 12 соток, а ми офіційно згідно додатку експертного висновку, а також документів з Київського фонду, виробка зелених насаджень буде здійснена на площі 2,8 гектарів. Це вже зафіксовано. Досить є не зроблена державна екологічна експертиза. А новий цикл вже завершений. Вже і вироблено на водній площі зелені насадження. Це вже є згідно чинного законодавства підстава для зупинки. Мало того, якщо була вирубка, це є злочин, а злочин у нас ще один момент.
Значить, котлован вже вирити, але ближче до деревостану знаходиться ще ділянка з зеленим насадженням, на якій, власне, проводяться археологічні розкопки згідно чинного законодавства і договору між забудовником і Інститутом археології. Один етап робіт виконаний, другий не виконаний. І зараз на тій ділянці, де мають бути завершені археологічні роботи, внесені зелені насадження, вже порушений готовий шахт. Це жодно злочин, ще один номерується. Причому мало того, виявляється, відповідно домовленості між забудовником і Інститутом археології, забудовник про початок своїх робіт нових мав проінформувати Інститут археології, щоб ті могли спланувати графік робіт, що не було зроблено. Умисел. Я вам зараз можу трошки підрозумітися, що ми сьогодні сказали, це просто, ну, я перший раз приймаю в такому форматі наради такі проблематики. Для мене трошки дивно, що зібралися саме в такому форматі. Зараз в цій залі перебуває мінімум, я не кажу, що звільнено, мінімум людей, які можуть вирішити вашу проблему. Зараз це більше для того, щоб ви змогли висловитися, ми вас змогли почути, ви там почути нас, це більше безпек. Але це не робота. Я пропоную все ж таки, якщо є бажання завтра в кількості, тільки, будь ласка, не більше 3 осіб, щоб я міг з вами саме попрацювати. Приходьте до мене, і ми будемо працювати над цим питанням. Ми не будемо задавати вам того якихось питань. Якщо є бажання, будь ласка, приходьте. 10-та година я вас чекаю. Я обов'язково чекаю, щоб не бути голослівно, з приводу заподіяння тілесних пошкоджень працівниками поліції. Це окреме буде питання. Це окрема лісія. Дорогі поліції. Так. Так. Да, друзі, Шалдіїв, все, давайте завершимо, біжить час на цей. Що ну, можемо зробити від зовсім органу, який не може повпливати на будівництво, але може ну, якби продолобівати, щоб відбувалися державні процеси, намагатися впливу громадськості, цієї громадської ради, щоб обов'язково відбулася зустріч громадськості з рецептом. Щоб представники ініціативної групи мешканців. Не підписанті меморандуму. Якого меморандуму? Там є тісно. Ні, ну, вибачте, пані Гітлянська збиває. Тетяна, давайте так. Був сюди запрошений забудовник. І ці люди, я думаю, меморандумчик і чеки там звезе, ніхто не прийшов. Все. Зацікавлені ви. Перед вами сидять перші люди району. Всі управління. Вони не прийшли. Потім. Ну, звернення окремо по побиттю працівниками міліції, поліції, да, працівниками поліції, звернення до пришвидшення розгляду Київською міською радою питання щодо приєднання земельної ділянки до ДП Голосіївський. Також хотіли звернутися до Наталії Володимирівна сама, наша сама це зробить до Плавовської щодо демонтажу біля паркану, який знаходиться цей. Ну, таке останнє питання для мене. Ми можемо звернутися до суду, чи хто це може звернутися, з проханням призупинити, щоб нас не далі призупинили, а рішення суду було припис суду у справі, яка нас вже далі підписала. Ви можете звернутися, але не ну, ми звернемося, ну, 100%. Добре, тоді звернутися до суду з проханням прийняти будівництво до рішення. Саш. Ні, почекайте, процедура наступна. Якщо в рамках цивільного провадження вже відкрите провадження, тоді можуть звертатися з питанням про заборону вчинення цих будівлі. Провадження відкрите. Так в якому провадженні подавати клопотання? По будівельній роботі. Дивіться, ще раз повторюю, три провадження. Видача проти видачі містобудівних і умови майже забудови земельної ділянки, яку виграли СБУ. Друге, дозвіл на виконання будівельних робіт і погодження на засіданні на секції науково-технічної ради Мінрегіону проєктних рішень, які є виступом відносно проєктування. І два останні ще в суді. Третій теж ще є Верховний суд. Ще термін за них не стоїть, так що він ще Ні, значить, дивіться, це по факту вчинили злочин. Він заднім числом не може.
Саш, Саш, питання до прокурора. Можна? По темі? Да, дуже по темі. Дивіться, яка ситуація. Ви забалакуєте ситуацію. Ви просите трьох людей на якісь там переговори між собойчики. Люди зробили публічні заяви про окремим злочинам. Щодо поліції, що підробка документів, що, не, що незаконна забудова. Це публіч... Я не хочу прийти. Я просто не бачу смисла з вами розмовляти. Ви зобов'язані, згідно закону, уже завтра внести відомості в ЄРДР і призначити слідчих. І почати розслідувати ці кримінальні злочини. Добре. Якщо ви довіряєте адміністративним групам, ви передасте всі заяви, які вони з цими різьма заявами до прокуратури. Публічна заява, він зобов'язаний вносити вже завтра в ЄРДР. 24 часа. Пані Наталя Володимирівна, шановні присутні, я надію, що через неділю тут ви з цього приводу громада так само збереться і задасть питання, що за цей період було вирішено. Також хотілося б в такому форматі зібратися з приводу будинків, які були пострадали проспект Голосіївський і Бомисівка 12. У зв'язку з тим, що будинки ці були підірвані, я не знаю, що там відбулося. Я проживаю в будинку 19 до 15. На протязі 9 суток люди знаходяться без газу. Дуже багато дітей. Говоримо про це питання по закінченню. Я обіцяю, що все буде гарно. Васильківська 19 до 15. Немає газу? Немає газу. Чим казівки ви виконуєте, яким чином ви впливаєте на те інше. Але люди втомилися, коли
роздамо його.